Україно! З вами Амадор Лопес та гурт Румберос. Дорога Україна, вітаємо з Новим Роком. Бажаємо щастя, добра, злагоди, миру. І нехай в кожній домівці будуть дитячі усмішки. Друзі, і не забуваємо, що Новий год – це саме волшебне время года. Поэтому давайте мислі позитивно, давайте вірити в сказку, давайте вірити в чудеса. Тогда все наші мечти збудуться. Feliz Año Nuevo! З Новим Роком! Ура!